Доброго вечора, це програма Prime Аналітика. З вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії політтехнолог Олексій Голубуцький та політолог Кирило Молчанов. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. ЄС може виключити Азарова, Ставицького та Януковича із санкційного списку. Порошенко хоче отримати моральну компенсацію від Нацполіції, НАБУ та ДБР. У Москві поки не визначились із запрошенням Зеленського на 9 травня. Євросоюз може зняти персональні санкції з екс-прем'єр-міністра України Миколи Азарова, екс-міністра енергетики Едуарда Ставицького та сина екс-президента Віктора Януковича, сина Олександра. Про це повідомляє Радіо Свобода. За їх же даними, також з санкційного списку можуть зникнути прізвища екс-генпрокурора Віктора Пшонки, екс-прем'єра Сергія Арбузова та колишнього міністра доходів Олександра Клименка. Хоча українська сторона не підтверджує цю інформацію. Зокрема, віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Дмитро Кулеба каже, що запиту з боку ЄС на зняття обмежень із вказаних осіб не було. Нагадаю, у березні 2014 року ЄС наклав санкції на екс-президента Віктора Януковича та його оточення, але поступово почав знімати обмеження через недостатню кількість доказів. Отож, панове, тема не нова, бо кожну декаду, можливо, кожен квартал ми обговорюємо, що чергового якогось чиновника з колишніх знімають санкції. На вашу думку, давайте почнемо з вас, пане Олексію. На вашу думку, чи це Євросоюз переконався, що в основному всі ці санкції були запроваджені з політичних міркувань? Типу, що нова влада завжди щемить стару владу. Чи це все ж таки вони побачили, що не доказано і справи не просуваються за цих 5 років, по суті 6 років, відколи ввели ці санкції? Ну, там жодного нема в цьому списку людини, яка, скажімо так, бідна без грошей, тому логічно абсолютно, що справи, які купувались, які продавалися, да, протягом 6 років, ну, зрозуміло, що вони так чи інакше розвалювались. Да. Якщо була політична воля чи великі бажання, то вони, по-перше, більшість з них би не встигли би зникнути, скажімо так. Да. Але зрозуміло, що перший генпрокурор, який був після Майдану, мабуть, заробив найбільше грошей в своєму житті і взагалі в житті будь-якого прокурора саме на тому, що заклав міну, що всі справи будуть розвалені. А ЄС, ну, вони виходять з реальності, так би мовити. Да? І для них ці прізвища, крім Януковича, це ж нічого не означає. Це чи виконується, чи не виконується. Да? Чи є якісь справи, чи не. Ну, так вони, знову ж таки, я не буду казати, що вони можуть так само і пролобіювати і в Європі, і так само. Ну, сам. Якщо це не відбулося 4-5 років назад, то воно доходить зараз до логічного кінця, скажімо так. Да? Власне, про логічний кінець. Ви теж стоїте на тому, що дії Інтерполу і Євросоюзу стосовно власне, цих червоних карток екс-чиновникам, і в тому числі і самому екс-президенту Януковичу, вони мотивовані були як політичне переслідування? Ні, спочатку вони авансом там з'являлися, так? Тобто є запит від Генпрокуратури, там, Махніцького, ще так, вони там появляються, ці картки. А потім ж Інтерпол треба якийсь фактаж, так, а з приводу чого взагалі їх розшукують. Генпрокуратура не надає реально мотивованих якихось фактажів, доказів. Відповідно, адвокати цих людей потім подають скарги, і там бачать, що дійсно, якщо немає якихось кримінальних, скажімо так, чи улік, чи доказів, чи щось, за що може зачепитися, це можна трактувати з точки зору там, захисту, як політичне переслідування. Ось і все. Ну, я не знаю, скільки там заробило, там, я нарахував 5 генпрокурорів було, так, після Майдану, зараз Рябошапка вже 6-й, але кожен з них казав, що це справа Майдану, там, справа честі, гідності, і нічого не розслідувалося. Тому я думаю, що фініте ля комедія, і, чесно кажучи, можливо, так станеться, що скоро там один Янукович залишиться в цих санкційних списках. Тобто всі ті обіцяні мільярди доларів, буцімто вкрадених, і самосвали готівки, які буцімто вивезені були з Міжгір'я, це все була просто політична легенда? Ну,
Ні, це взагалі не легенда, це просто фейк. Про КАМАЗи з налічки, ну такого ж в житті не буває. Це так, знаєте, так фольклор якийсь народний. Реально ж гроші, якщо і володують, володують безнально. Так і на різні рахунки, там різні офшори, там острова, там Віргінські і так далі. Просто треба ж пояснити глядачам, що таке взагалі санкції Євросоюзу. Це два аспекти. Перше, це заборона на в'їзд Євросоюз, і друге, це арешт активів, якщо Євросоюз, там всякі віли, шміли, там фірми, компанії, гроші на рахунках і так далі. Тобто це навіть не конфіскація, це просто заборона це кудись потім перепродати. Ось і все. Дякую. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Пан Олексій, ви зачепили таку делікатну тему, що їм буцімто свідомо дали виїхати. Як ви думаєте, це була домовленість уже нової влади, нової команди тодішньої? Чи це просто-напросто вони, ті екс-чиновники, скористалися якимись там корупційними зв'язками чи недосконалістю прикордонного законодавства? Ну, розумієте, по-перше, я не погоджуюсь. По-перше, без налом не так вже і просто, насправді, стало набагато складніше за останні десятиріччя переводити гроші, і тому дійсно, я так би мовити, не можу довести це фактологічно, але знаю людей, і більш того, я працював в Партії регіонів, що добре розумію, що вони могли, можливо, не КАМАЗами, але серйозними. Це нормально, це абсолютно нормальна практика. Вони їхали в Росію, і в Росії що вони будуть? З американського банку переводити гроші? Ну, звичайно, що краще налом, так мовити, перевозити гроші, перевозити цінності і так далі. І це простіше, і це, з одного боку, просто практичніше, скажімо так, да? Тому тут фейк, не фейк, немає значення. Ну, повірте, що реально, виходячи з того, що Янукович до сих пір грає якусь роль в російських розкладах, його не знайшли там мертвим чи щось таке, значить він платить за свою охорону, платить за те, що перебуває в Росії, і це гроші, ну, в будь-якому разі, це не 2 копійки. А щодо того, що їм дозволили безкарно так втекти? Ну, ще раз кажу, ну, розумієте, це ж революція. Ця революція була для, скажімо так, людей, але це не революція еліт. Не відбулося зміни еліт. Ну, слухайте, вони всі один одного знають, знали. Ще раз кажу, по-перше, ну, давайте, ми живемо в одній з найкорумпованіших країн. Да? І вона була при Януковичі ще більш корумпована, і всі ці еліти знаходились, так мовити, постійному протисканні між собою. І, звичайно, що всі ці названі прізвища спокійно могли собі купити виїзд в будь-яку країну. І взагалі, ну, ще раз кажу, це вже я точно знаю про деяких фігурантів, що вони просто платили гроші за те, щоб у них не було проблем, що вони спокійно, як мінімум, залишили країну. То ваш візаві сказав, про що Махніцький заробив свободівець, це, за це може мати підстави, так? Ну, це Махніцький, це все ж таки пізніше, це вже справи розвалювалися. А я кажу про фізичне, так мовити, перебування в країні. Фізично, що коли вони втікали, то взагалі ніякого контролю не було. Був бардак, по-моєму, так? Там ж... Ну, я бачив відео з камери спостереження, коли просто замість того, щоб пройти через рамку, валять ту всю рамку. Ну, це був Пшонка, здається, і хтось з ним ще. Клименко, здається. Може, і він. Це, по-моєму, аеропорт або Харків, або Донецьк. Це, чесно скажу, звичайно, що воно виглядає так хаотично і так далі. Це більше потрібно було новій владі показати, що це відбувалося таким чином. Але в цьому навіть не сумнівно слухати. Ну, ще раз скажу, так, нібито всі такі дурні, не розуміють, хто збігає з країни, що люди мають можливість заплатити за це бігство. Звичайно, цим скористалися і в погранслужбі, і всіх інших структурах, які займалися цим. Але картинка виглядала, нібито вони проривалися там. Ну, це як, знаєте, це як 95-й квартал, коли жартував про, як Янукович збігав, так би мовити, да, з країни, що чув десь вистріли, по ньому стріляли і так далі. Ну, це все, так би мовити, оце міфи, так, які існували. Да. Йому дали можливість збігти, йому дали можливість... Що таке дали? Він купив цю можливість, я цьому навіть не сумніваюся. І хто це заробив, як заробили, це вже... А можливо, це ми ніколи не знаємо, бо, знову ж таки, занадто багато зацікавлених осіб. Такі справи, от коли я чую про справу Майдану, про розстріл Беркутівців і так далі,
поки політичні еліти, які так чи інакше були причетні до цього, і вони керують так чи інакше країною, бізнесу, економікою і так далі, звичайно, ми правду не знаємо. Це нормальне абсолютно явище, не тільки в нашій країні, абсолютно. Да? На завершення обговорення я до вас обох хочу таке питання поставити. Чи не значить це, скажімо так, блискучий програш українських намагань стосовно, от як ви кажете, там екстрадиції, затримання чи блокування їхніх активів, що в наступному, при наступній зміні політичних еліт в Україні Євросоюз абсолютно не буде навіть реагувати на заяви, на заявки генпрокурора чи інших антикорупційних органів? Ну, Інтерпол має реагувати, там є процедура, так, якщо є запит від правоохоронних служб держави. А Євросоюз буде розглядати в політичній площині. Так? І якщо подивитися зараз, то якраз знову ж таки... А при чому тут політична площина, коли кримінальні справи, а не політичні? Ну, в нас майже будь-яка справа, де фігурує топ-політик, вона зразу може наносити політичне забарвлення. Так, тобто, ну, наприклад, Порошенко зараз фігурує в 13 справах як свідок. Але ми не чуємо там жодних, я не знаю, там з заходу слів, щоб там це розслідували, чи там чи навпаки є заяви, щоб там не було тиску і так далі. Тому, ну, ми сьогодні будемо мати тему про Порошенка. Знаєте, це також просто на той момент Євросоюзу було вигідно легітимізувати, скажімо так, наслідки Революції Гідності у вигляді того, що вони повністю підтримали нову владу і тим самим в знак солідарності ввели санкції проти топ-чиновників, котрі втекли з України. Це саме питання вам. Чи вірите ви, що при наступній зміні політичних еліт, чи еволюційні демократичними методами в Україні, Євросоюз не буде взагалі реагувати на ті всі намагання уже нової влади переслідувати стару, власне, тими всіма от Інтерполом і санкціями на межах в країнах Євросоюзу? Ну, Євросоюз буде реагувати. Зараз взагалі міняється відношення в Європі до... Вони зрозуміли, що раніше вони дивилися і на Росію, і на Україну, і та Казахстан там все-таки. Ну, вони приїжджають, витрачають гроші. Тільки вони зараз зрозуміли, що ця корупція, яка виплескується з наших пострадянського простору, вона роз'їдає взагалі Європу, Америку і так далі. Просто роз'їдає, тому що вони купують там підтримку, вони купують там політичну підтримку і так далі. Що, ну, розумієте, коли англійських лордів ловлять на тому, що вони за 5 тисяч фунтів там комусь там щось роблять з росіян, да, і це просто смішно по відношенню до того, що як в нас крадуть мільярди просто, да, тобто реально. Тому Євросоюз буде на це реагувати. Інше питання, що, ну, колись, сподіваюся, закінчиться, так би мовити, традиція. Да? А традиція, вона закладена дуже просто. Через те, що у нас великий бізнес і політика, вони поєднані між собою абсолютно. Да? І тому тут ловиш бізнесмена нібито, да? Він, виявляється, він політик, і це політичне переслідування. І знову ж таки, ну, ще раз кажу, крім санкцій там і все іншого, взагалі перебування в Європі, воно ж теж не гарантує, що вони будуть покарані, грубо кажучи. Да? Дивимося, скільки років живе Фірташ в Відні. І, ну, це така, багаті люди взагалі в нормальних країнах, вони дуже рідко коли сідають. Навіть в Європі, наприклад, того самого Льоні Космоса, Леоніда Черновецького, який в Грузії, ну, ще крім того, зайнявся політичною діяльністю. До речі, Олексій, є негативна тенденція в цьому випадку. Можна подивитися на Молдову, так, де їх суперолігарх Плохотнюк, по суті, зараз вилетів із влади, із бізнесу, і невідомо, що з ним зараз буде. Тобто є вже таке, знаєте, умовно кажучи, консенсус еліт світових, так, що треба потрохи зачищати. Але він переховується на території Америки. Пострадянських олігархів, так, від їх ось цієї безмежної влади і активів. Проблема в тому Плохотнюку, що все ж таки це унікальне просто. Не може, розумієте, вона все ж таки між собою розділена між там 4-5 кланами. Да? Не може бути, що одна країна залежала від одної людини, реально просто. Да? Від через нього проходили всі процеси. Він просто небезпечний там, да? для майбутнього Молдови. Тут чи всіх треба ловити, ну, грубо кажучи, щось робити. Я, наприклад, ну, особисто задоволений від того, що хтось з них сяде, не отримує абсолют. Для мене важливіше, щоб не було повторень, грубо кажучи, да, щоб країну нарешті розірвала цей круг Україна, це прив'язки бізнесу і політики, олігархату. А від того ж сяде стрілець. Дякую, ну все одно, взагалі... якось так депресивненько у нас обговорення, виходить, що дійсно, якщо вже ви, експерти, не вірите, не бачите світла в кінці тунелю. Гаразд, ми йдемо далі, до наступних тем.
П'ятий президент України Петро Порошенко спробує отримати компенсацію за моральну шкоду від Національної поліції, Національного антикорупційного бюро та Державного бюро розслідувань. Про це повідомив його адвокат Ігор Головань. Усього вже подано 14 позовів, які базуються на рішенні Верховного суду про протиправну діяльність. Сторона захисту наполягає на факті політичного переслідування екс-президента. Сам Порошенко у стінах ДБР прокоментував ситуацію наступним чином. Вони будуть намагатися робити політичне шоу в стилі сватів чи 95-го кварталу. Вони вміють лише шоу робити, і ми їм не дамо робити цих шоу. Ну, як ми бачимо, фактично президент, п'ятий президент України Петро Порошенко нічим не слабший актор за патетикою, за тим всім пафосом, як, скажімо, президент Зеленський. Гаразд, почнемо з вас, пане Кирило. Чи вірите ви, що оці контрміри оточення президента, які колишнього президента, вони будуть ефективні? Чи все ж таки статуса свідка буквально цей тиждень чи на наступний його статуса свідка переведуть у статус підозрюваного, чи навіть, можливо, навіть йому запобіжний захід дадуть? Ну, причому я би так сказав, що актор Порошенко ще й більш впевнено грає, ніж актор Зеленський. В багатьох випадках. Ну, насправді є великий скепсис, тому що не можна за два тижні наздогнати ситуацію, котра стояла на місці з півроку. Так? Тобто, ну, якщо нічого не відбувалося з Петром Олексійовичем за період з липня місяця, ну, що йому може загрожувати зараз? Чесно кажучи, складається враження, що якраз ставка робиться лише на тому, щоб це постійно переводити в такий формат безкінечного шоу без кінця. Тобто, ну, це... Хліба і видовище. Тобто, Зеленського добре розуміє, що потрібен серіал такий, так, але якщо в ньому поставити якусь крапку, ну, а що ж буде потім дивитися глядач? А так можна безкінечно цю жвачку так жувати, там про там, начебто там допити Петра Олексійовича, чи там чи можливо його якісь там арешти і так далі. Але реально, якщо б правоохоронці хотіли, я думаю, це все давно б завершилося. А так це лише відбувається у форматі такого безкінечної драми, так, для того, щоб хоч якась була прикормка для глядачів. А реально, якщо б йому щось загрожувало, реально, він би вже давно втік за як і ті фігуранти, котрих ми тут з вами обговорювали 15 хвилин назад. Дякую, пане Кирило. Розвиваючи, власне, вашу тему, пане Олексію, от ваш візаві, ваш опонент, власне, сказав про те, що він не вірить. Але якщо розвинути думку його в тому напрямку, що, дивіться, усі ці антикорупційні органи, які, по суті, бронькувалися, але вони відбронькувалися, створювалися під наглядом тодішнього президента Петра Порошенка, вони реально були, напевно, і запрограмовані на такий момент, що, можливо, будуть судити того, хто їх, як то кажуть, сотворив. Тобто, я тебе народив, я тебе і вб'ю. Ваша думка, чи не буде це остаточною дискредитацією оцих антикорупційних структур, які навіть не роблять нічого на запит очікувань, народних очікувань? Ну, всі ж очікували, що весна прийде, будемо саджати петрушку, і, ну, і тому подібне. Ну, по-перше, ну, все ж таки ми живемо в країні, ну, принаймні, яка намагається якимось виглядати як правова країна, ну, якщо реально... Тобто є варіант, як при Януковичі по безпреділу, да, посадити, як Тимошенко і Луценко, там, по надуманим статтям. Але це погано закінчується, так чи інакше. Або це і в очах Європи незручно, ну і взагалі, так мовити, для політичної еліти дуже поганий знак, да, коли по безпреділу просто починають саджати. І... Про що, розумієте, знову ж таки, про які справи ми говоримо? Да? Там, ну, список, там список Роман правил... Труба сказав чітко, що його зняття з посади – це помста Петра Порошенка. Якась істина в цьому є, напевно. Він може зазвичай... Слухайте, ну що таке? Це є політичний процес. Значить, є домовленість між новим президентом і Петром Порошенком? Про ненапад? Про ненапад? Ну, я про припущення, а ви як експерти. Для того, щоб робити по безпреділу, ще треба мати серйозні важелі впливу, мати всю підконтроль. Ну, Янукович мав практично всю владу в країні. Тобто ви вважаєте, що Порошенко по безпреділу нічого не робив? А оце показове шоу на цілу країну. Зараз ми говоримо про Зеленського ж, да? Ну так. Да, от про Зеленського. Але і Петра Порошенка обговорюємо. Ще раз скажу. Якщо до Петра Порошенка, там от те, що
є публічно, по яким справам він проходить, як свідок, ну це, ну деякі справи просто смішно, воно зрозуміло, що вони з самого початку заведені для того, щоб Порошенко спокійно вийшов з цієї ситуації, да, от просто, да, от, тому що, ну це смішно. П'яр і для обвинувачувача, і для обвинованого. Поки що все працює, ну от сьогоднішня соціологія Порозумкова, вона підтверджує, що все працює на Порошенка, все нормально там. Він з 8% вже має 12,5%. Опс. І це є нормальна, так би мовити. Я навіть знаю, чому це так сталося. Тому що голос просів. Непонятно. Ні, він відбирає те, що в нього забрали, він зараз відбирає. І він стає, якщо він там йому залишилося ПЗЖ обігнати до 1% різницю, да? Він стає лідером, скажімо так, опозиції. І тоді будь-який крок проти нього це виключно сприймається як. Як переслідування політичне. І тут, розумієте, тут не так важливо внутрішнє сприйняття, бо зрозуміло, що антирейтинг залишається, там все це залишається і так далі. Проблема в тому, що слабкості нинішньої команди владної, просто слабкості, вона просто роздрувається внутрішніми протиріччями, нерозумілою взагалі політикою і так далі, а зовнішніми обставинами. Да? Ніхто в наші подробиці нашого життя політично особливо влазити не буде. Да? От є другий чи третій по популярності політик, да? Проти нього заводяться справи, це не демократично, не красиво, і тим більше, знову ж таки, нема такої кримінальної справи, от тут прямо такої, як вірняка, грубо кажучи, да? От точно все зрозуміло, все ясно, от зловили і, так мовити, тримають. Да? Ну, ми не змогли жодного. Ну, нещасний Азаров тільки, ой, Азаров кажу, це як його, Єфремов, так би мовити, да, практично за всю партію регіонів відповідав, да, і то не змогли його посадити нормально і так далі. Так просто там дякую. Тільки... Будь ласка, пане Кирило, мене ще якраз під тим ракурсом, що от ваш візаві сказав стосовно підняття такого скачка рейтингів, але при тому всьому в ОПЗЖ також, напевно, мали би зрости рейтинг за рахунок того, що всі ті відлами і партійні проекти, які курувалися Ахметовим, теж, по суті, зникли з поля політичного. Я вам скажу більше, якщо сплюсувати ось ці результати Разумкова, то там ще є величезний такий вакуум, так, а куди ці, хто або розчарувався, або не визначився, куди підуть. Тому що, ну, в мене там є питання до методології цього опитування, так, тому що... Які саме питання? Цікаво, питання, чому рейтинг «Слуги народу» не падає, росте, якщо вони, вибачте на слові, лажають кожного тижня, так? Тобто, ну, можливо, це проводили якось під час новорічних свят, коли люди ще не так не вникли, так, в нову ситуацію. Не було ще скандалів з зарплатами в міністерствах, не було скандалів з відставкою прослушкою, там, з ляпами Зеленського в Давосі і в Тель-Авіві, там. Варшаві і так далі. Але, ну, я думаю, що треба дивитися буде, так, скажімо так, ближче до лютого наступні якісь опитування інших ще центрів. Але дійсно Петро Порошенко буде намагатися представити будь-які свої переслідування як політичне цькування. Так, і він буде намагатися боротися за звання ось там, скажімо так, головного візаві для влади. Просто повторюсь, весь хід його справ якраз таки показує, що влада абсолютно не збирається ні по безпреділу, ні по протоколу, ні по процедурі, нічого з ним робити. Тому що, ну, якби, скажімо так, було банальна мотивація, то я б Шапка міг ще з листопада місяця подати у Верховну Раду на зняття недоторканності, тому що він проігнорував 25 викликів на допит. Але ніхто цього не робив. Власне, будь-хто з нас, якби проігнорував всі її виклики. Все це демонструє якраз такий міждособойчик. Та, ось ми начебто там боремося з попередниками, а Порошенка начебто перетворюється в лідера опозиції. Тому якраз я думаю, що це, ну, на сьогоднішній момент це точно нічим не загрожує. А можливо, так як пан Олексій каже, що якщо такі високі рейтинги, і ви теж стверджуєте, високі рейтинги у партії влади і особисто у президента Зеленського, то може це якраз їх і розслабляє. Ну, вони не розуміють загрози. Це до речі, так. Якщо дійсно рейтинг президента обвалився в два рази, то потрібно буде швидко влаштовувати показові посадки попередників, тому що це найкраще видовище. Я не виключаю, що це просто, знаєте, як такий, знаєте, вже навіть не план Б, а останній такий третій конверт, щоб його достати і розпакувати, коли вже повна, ну, дивіться, буде. Але дивіться, Пашинський, потім такий там був, що його там потім, Гримчак, що його з хабарем, тобто там чітко суб'єкт злочину, все так чітко доказано, і теж все зависло. Ні, ну Гримчак, все СІЗО сидить. Гримчак більше сидить, по-друге, ну подивимось, з чим це все закінчиться, через те, що, ну, теж справа, скажімо так, не 100% абсолютно. Я не думаю, що
Він не зміг би з допомогою там друзів зібрати викуп. Він хоче саме очиститись по повній програмі, коли просто за відсутністю серйозних доказів просто випустять через деякий час. Ну, нагадав ваш візові про пана Єфремова. Також сидів, влада помінялася, його випустили. Змінили міру запобіжного заходу. Пашинський взагалі... Вже на сухо людини в тюрмі. Пашинський взагалі смішна ситуація була. Я про це писав саме от перший же день. Ну, це просто смішно. Ну, взяли стару справу, яка... Там її тоді було важко довести, от просто його вину, скажімо так, да? Через певний час все взагалі стає просто смішним. Знову ж таки, його ж звинувачують там в багатьох, ну, в пресі, да? Там, в інших злочинах, да? А взяли за, ну, грубо кажучи, там, історію з пістолетом, да, і так далі. Тому, а щодо рейтингів, перше рейтинги та впали. Ножки, давайте. Але не настільки чим? Блискавично, як переважно, ну, у нас народ після виборів, буквально через півроку, і рейтинги обвалюються. А поки що все нормально, все в тенденціях абсолютно. Більш того, у Януковича, партія регіонів, після виборів якраз, наприклад, ріс, через півроку підріс рейтинг. Да? То у нас різні тенденції були, і у БПП не одразу почало падати, а пройшов певний час. Є інерція, звичайно, да, певна інерція. Давайте так, що між президентськими і парламентськими виборами пройшло певний період. Да? Якщо Зеленський впав вже в 3 місяці назад там, на 20%, да, то партія буде через деякий час, скажімо так, запізнення. По-друге, ми ж не бачимо рейтинг, вже скільки, 2 місяці я не бачу рейтингів президентських, ну, не президентських, а політичного, да, не партій. Ну, ми ж обговорюємо якраз рейтинг Разумкова. Це рейтинг не політик, там не політиків, там партії політичні. Ага, партія, да. Знову ж таки, через те, що, ну, давайте так, люди, поки що «Слуга народу» – це хороша назва, дійсно хороша назва, да? Багатьох асоціюється там з різними нормальними, тобто нема, а коли будуть вибори реальні, да, вона точно вже, ну, після того, як вони голосували виборці за невідомо кого, але в основному за Зеленського, коли підуть місцеві вибори, люди будуть бачити конкретних людей вже, ну, вже не вийде так, мовити, щоб Зеленський бігав, їздив по всім цим містам і так далі, ну, не вийде просто фізично. І тоді ми побачимо реальний вже рейтинг «Слуги народу». Ще раз, дуже багато, перше, давайте так, що за соціологією, за «Слугу народу» голосувало дуже багато людей, які взагалі вперше голосували, чи взагалі вперше зацікавились політикою. Да? Для них розчарування буде трошки іншим, ніж для звичайного, як нас. Да? Там, ну, другий це... фільм про Голобородька зроблять для них. Просто інше. По-друге, не з'явилося ж, розумієте, поки що гравці основні, ми ж говоримо про одні і тих самих гравців. Да? Це Порошенко, Тимошенко і Медведчук. Ну, вони зараз збиті. Я вибачаюсь, на цей телефонний дзвіночок і тоді продовжимо. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Ваше питання? Ви прямо в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я би хотів сказати, що так треба почати скорочення депутатського насамперед, а потім вже відповідно жорсткі закони. Наприклад, попередня чи інша яка-небудь влада приступила рамки закону. Наприклад, щоб жорстко було, вкрав мільйон гривень, 10 років реальний тюрмі без права не заставив. Вкрав там, наприклад, 100 мільйонів, 25 років тюрмі. То я спорту кажу, вивізка мас грошей, впіймали, і все нормально було. Ну, якщо обслуговувати, власне, такі інтереси, запити частини суспільства, то можна і шаріат суди відновити показові. Ваша точка зору, от дивіться, це ж симптоматичний дзвінок дозвонювача. Справа тим, що народ не забув обіцянки вчителя Голобородька. Так, ви знаєте, в цьому ж є якийсь парадокс. Народ начебто не забув, але рейтинги ми зараз обговорюємо, 45% підтримки. А може це рейтинги дійсно куплені туфта? У мене також є, до речі, питання, коли це проводилося, яку методологію, і скільки людей опитало. Тому що, ну, як на мене, це аномально високі показники. Приватно там репрезентативність йде з того, що там 5 тисяч по Україні. Поки що, розумієте, знову ж таки, помилки, але, розумієте, ну... Ми з Кирилом знаходились, мабуть, різні у нас погляди, і тому у нас різне, так би мовити, як це сказати, відчуття цих помилок. Да? Тому що, ну, я дивлюсь, ну, іноді дивлюсь на ті канали, на яких мені там в чорному списку, Медведчуковські, да? Вони одні бачать проблеми, да? І ви про це говорите постійно там, на всіх ваших ефірах. Да? Дивлюсь прямий п'ятий канал, там інше вони бачать. Да? І виборець знаходиться в такій ситуації, по-перше, він не хоче бути, люди хочуть бути з переможцем. Да? Ну, розумієте, ну, поки що у Зеленського є таке, от, що він переможець все ж таки. Да? І по-друге,
Зеленський робить один крок в одну сторону, да, от там заява в Польщі, і там всі кричать там, да, що... А по Ізраїлі яка була ганьба. А потім він робить іншу заяву, да, і там всі проросійські починають аплодувати, да, він наший, там про мир і так далі. Розумієте, вони поки що, да, вдало достатньо. І, а люди, ну, слухайте, ну, чесно кажучи, ну, одні не хочуть за п'ятого президента, бо набридло за 5 років, а інші, ну, чесно кажучи, ну, Медведчук, ну, м'яко кажучи, не найсвіжіше, що у нас пропозиція в Україні, да? І люди, ну, розумієте, от вони знаходяться в такому балансі, і тут виходить молодий президент, і вони дивляться на інше обличчя, ну, понятно, що вони будуть до останнього триматися за Зеленського, кожний по своїй, да, патріоти будуть, ну, бачити в ньому українця, націоналіста, там, і так далі, а проросійські будуть бачити, там, миротворця, сівоху, там, і все там інше, що там, ну, це насправді також не безкінечно може тривати. Звичайно, не безкінечно. Я тут хотів би просто додати, насправді, в тому, що у нас там різні погляди, просто є різні типи виборців, так, і відповідно кожен з політиків на них і працює. І я тут, напевно, викажу думку, що, ну, рейтинг та «Слуги народу» буде падати, ну, це природньо, так? Просто я не певен, що класичні проекти, котрі назвав Олексій, що вони будуть це підбирати. Думаю, просто буде якраз якась... Але дивно, пан Олексій говорить про опозиційні канали, які обслуговують одну частину опозиційно налаштованого суспільства, в мене там прямий, наш. Ви говорите про ті канали, де, власне, теж вони, як опозиційні, і їх теж чимить влада, планує закрити, мається навіть там NewsOne, 112, ZIK, а виходить так, що влада, вона не має чи провладних каналів, вона, по суті, дійсно напряму комунікує. Це дивно, але ми зараз це продовжимо тему. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання. У мене такий у вас вопрос. От ми зараз говоримо о рейтинги то ли предыдущего президента, то ли этого, как он поднимается, как он падает. И у меня такой вопрос, как у избирателей. Я говорю лично за себя, не за кого другого. Будут следующие президентские выборы и парламентские. Но, учитывая опыт, что мы уже 6 раз наступали на одни и те же грабли, нам обещают, мы верим, а нам потом врут, манипулируют, ну и так далее. Мы уже увидим, что наше правительство и президент, они управляются внешним управлением, нашими западными партнерами, так называемые. И скажите, пожалуйста, будут следующие выборы. Как мне определить, что тот или иной депутат или президент, который будет нам опять обещать то, что они обещают, и он опять нас обманет? Как быть избирателю? Как разобраться в этой ситуации? За кого проголосовать? Дякуємо. Спасибо. Знаете, політтехнологи, у них є такий цинічний жарт: без лоха і жизнь плоха. І я не знаю, напевно, треба і в такій ситуації просто розслабитись і спробувати отримати якісь там задоволення. Пане Олексій, що можете допомогти глядачу, який вважає чомусь, що подібне не обирає свій подібне, і буцімто, якщо вибори спродажні, то може бути непродажний президент чи Верховна Рада? Якщо це зеркало виборців. Якщо б я жив би десь 50-60 років назад, там, і в Латинській Америці, я просто сказав би, щоб, щоб змінилося в цій країні, просто таких виборців, які 6 раз наступають на граблі, я так розумію, він сам наступає на граблі. Але його болить, мудрий. Просто заборонити йому голосувати деякий час, чи взагалі, ну, вести цензи, це, так би мовити, да? По-іншому, в бідній країні 30 років назад, в якій пострадянські вели пряму електоральну демократію, це ми по-іншому не могли пройти просто. От у нас все... Я як історик за освітою розумію чудово, що по-іншому у нас з тим населенням, яке є, по-іншому не вийшло би, да? Просто не вийшло. І ми будемо, поки люди будуть цей патерналізм, що прийде якийсь президент, який от він валяється десь там в канаві, цей виборець, да? Нічого не хоче робити, а тільки чекає, коли чи Радянський Союз повернеться, чи західні держави дадуть гроші, чи ще щось, да? Він завжди буде помилятися. Він ніколи не вибере. А політик повинен, це його задача, да? Він повинен подобатись. Ще я скажу, якщо би кожен у нас політики знали чудово, що за поміркованого, там, проєвропейського, там, не знаю, людина, яка не буде красти, людина, яка не має там бекграунду, проголосує більше населення, да? У нас були б такі політики. А в нас політики один обіцяє всі, все, що завгодно. Вони всі піарщики, всі популісти. Що Юля не популістка, всі вони приходять. Так, ні, це нормально. Ну, це нормально. Для тобто країни... подібне обирає подібне? Ну, то нормально, ну, так, да. То... Тому що у нас електоральна демократія. Тут пане Кирило. В тому, що коротка електоральна пам'ять у нашого виборця.
то, на жаль, якби наш глядач от, там, проголосував цього разу там, за партію А, потім передивився, що за 5 років вона зробила, ще нічого не виконано, більше не голосує ні за неї, ні за її вождя. Я думаю, так щось би, може, і змінилося. Або коли скільки пообіцяють нашим виборцям все мало, так, то відповідно... Ну, вчорашня заява Vox Ukraine, так, про трьох політиків, які визнані найбільшими брехунами. Ну, це і також, до речі, маніпулятивне було. Я вже так дивився. Це навіть не сумніваюся. Гаразд. Ні, там на першому місці. Я бачу, що нас об'єднує всіх, що ми прекрасно розуміємо, що виборець, який думає, що він високоморальний, високоінтелектуальний, високодуховний, він не може заслуговувати такого негідника, як популіста, брехуна, як, наприклад, політик, так? Але при тому всьому ми бачимо, якась іде зміна. А де, наприклад, Ляшко? Ні, політичний труп. А він відчайдушно брехав. Це питання, що таке політичний... Давайте так, це політичний труп, не політичний труп, знаєте, там... Як тобто його ще накачати грошима, можна, проблема, він може піднятися? Можна зробити ребрендінг, можна зробити через поведінку нашого населення взагалі важко вивчати. Ну, ще раз кажу, всі ті, хто кажуть, що вони знають. От я просто в список всіх тих експертів, політологів там би вибрав би 18-го року, да, які казали, хто переможе Гриценка, Тимошенка, ті, хто Порошенка, да, і все таке інше, коли переміг Зеленський. Я просто їх би. Ну, але в нас немає. У нас не тільки електоральна пам'ять коротка, у нас їх і телевізійна там чи все інше теж коротка пам'ять. Да, і вони розповідають про перемогу і далі будуть розповідати. Тому... Політологи тепер називаються як ефект штопаного. Сівпало, у нас нам взагалі ніколи не щастить в Україні. Да? 100 років назад ми потрапили в це зміну парадигм взагалі, да? Страшну просто. Пане, пан Кирило, хоче і, вам... і зараз просто ми так само. Да? Проблема в тому, що про все, що я казав, да? Зараз це відбувається на Заході. А може Заході. Електорату і не варто і знати цю чорнушну сторону політтехнологічної роботи? Пане Кирило. Знаєте, про Ляшка, наприклад. Насправді це все збіді льотчики. Я просто вже розвивав цю тему, що коли буде падати рейтинг «Слуги народу», це є незворотнім. Я абсолютно не певен, що будуть зростати рейтинги ось цих політиків, котрі всім давно відомі. Просто буде ера вже нових. Так, і нових з партій, нових сил, нових лідерів і так далі. На всіх планах. Я до чого веду, що я сказав, можливо, дійсно електорату, ну, таке слово некрасиве, ну, виборцю, українського виборцю, який звично, якому звично що 5 років глибоко зачаровуватися, потім глибоко розчаровуватися, може і не варто, знаєте, як кажуть, що якщо ти хочеш їсти кобусу, ти не повинен бачити, як вона робиться. Ну, і плюс, вона ж змінюється технології, так, кожного разу. І навіть інформаційні, ось ми зараз казали про медіа, там, опозиційні канали одні такі, підіймають таку парадигму, інші підіймають таку, провладне там десь посередині. А насправді ж, наскільки змінилося, наприклад, ти, якщо навіть брати той же ж інтернет, так, мережу. Тобто, наприклад, та ж партія Ширя, вона має лише який канал? Ютуб? Але вона використовує сучасні технології. Так, на 0,5%. Ні, така, це я не про нинішні заміри, я просто про ось про те, що які виходять на арену можливості. Не так, немає ще доступу до класичних ЗМІ. Так, по суті, ось все ґрунтується на YouTube каналі в 2 там з копійками мільйонів глядачів. І це також доволі сильний ресурс. От не вірю так? Я вам. Ви весь час політтехнологи чого? Говорите, що треба нові технології. Ні, зараз вискочить нові проекти, а потім ми бачимо, що зомбоящик вибирає. Чому? Дивися, можна одну фразу. Так, а Трамп, як переміг, наприклад, на минулих виборах, у нього не було доступу до класичних ЗМІ. Так? Його всі канали майже пісочили. Він реально засів Фейсбук, в інтернет, він через дата-груп підбирав. Там, може, інша історія демократії, може, там все ж таки в Сполучених Штатах Америки трошки не втюхували таку дурню. Тому якраз, якщо зараз я прийму закон про медіа, я не виключаю, що прийдеться більшості, скажімо так, політики виходити в інтернет і там намагатися працювати з виборцями, з різні канали. Дякуємо і йдемо далі. У Росії досі розмірковують, чи запрошувати українського президента на парад до 75-річчя перемоги. Прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявив журналістам, що поки не готовий дати відповідь на це питання. За його словами, мають відбутися уточнення через останні висловлення Зеленського про СССР, які, цитую, крім жалю і непорозуміння, нічого не викликають. Кінець цитати. Також стало відомо, що президент Білорусі
Олександр Лукашенко збирається поїхати на парад у Москву. Не виключено, що там буде і лідер США Дональд Трамп. Принаймні, головний республіканець не виключає цей візит до російської столиці. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський під час перебування у Польщі звинуватив СССР у причетності до розв'язання Другої світової війни. От ми трошки черкали те, що президент Зеленський хоче сподобатися і, скажімо так, і ватникам, і вишиватникам, а натомість ми всі бачимо, що він все більше і більше до того моменту наближається, коли можна от праву і ліву ногу так широко розвести, що можна розчахнутися. Ну, прийдеться в будь-якому разі вибирати між якоюсь стороною через деякий час. Не буду пояснювати чому, але йому прийдеться. І я чомусь впевнений, що це буде не проросійська частина населення, чисто виходячи з того, що він просто як символ інституту державності, да, найвищого, як, ну, взагалі держава, цей президент, він в будь-якому разі буде, ну, розумієте, коли він говорить оці ті речі, да, які не подобаються там про російську населення, він ж говорить не тому, що в них вірить, то особливо, да, він говорить тому, що це природньо абсолютно, да, він стоїть під жовто-блакитним прапором, він стоїть біля тризубу, і логічно, що там Росія, чи радянська армія, чи радянський період, це чужі для цієї держави, да, і навпаки, це природній момент, я це бачив. Ні, є електоральні уподобання навіть Сходу і Півдня України, коли їм сподобалася ця георгіївська стрічка на могилі його діда. Я це бачив трансформацію, і коли партія регіонів була при владі. І, ну так, це трансформація призводить до того, що люди завершують з досить низькими рейтингами свою каденцію. Абсолютно. іншого варіанту. Ну, тому що те, що оці слова прошивання з країни, це тут просто. Розумієте, у мене інші погляди абсолютно. Я вважаю, що нам треба було розійтися в країні давним-давно вже. Ми були нормальні. Не відзначати велику перемогу? В смислі розійтися людям різних поглядів, да? Це нормально. Федерація чи? Ні, просто розійтися в різних країнах абсолютно, да? І це нормально, тому через те, що ми будемо жити, нас порівнюють з Бельгією, да? Але там зовсім інша історія. Нас можна порівняти, не знаю, там Сомалі, скоріше, в цьому плані, да? Хвилько, там треба трошки розбавити, бо у нас Нацрада теж моніторить. А щодо Сомалі єдина державна мова. А щодо цього параду, ну там логічно, що Путін вибирає, да, тому що, ну, знову ж таки, запропонувати і отримати відмову, це не дуже красиво, да, і це неправильно сприймуть різних сторін. І так само, як він ще грає з Зеленським, чи вже не грає з Зеленським, да, ну що йому більш потрібно? Він вирішує питання, президент ще з великим рейтингом, чи президент там з низьким рейтингом, да, він може створити, у нього є можливості у Путіна зробити так, щоб у Зеленського ще з деякий час був низький рейтинг, да. Це загострення на Сході, це в тому числі і ця ситуація і так далі. Зрозуміло. Ваша точка зору? Ну, я тут, напевно, погоджуюсь з тим, що Зеленського рано чи пізно придеться визначатися, оскільки добре постійно бути, скажімо так, нашим і вашим, це так, можна загратися в цю многовекторність. А може навпаки, коли, скажімо, так історично склалося, що є ментальні відмінності. Одні вважають там велику перемогу, другі вважають це побідобєсіє. І разом з тим, коли створювати, вирішують теми брати, які про це не нагадують, ті різниці, бо є ж ментальні особливості, скажімо, я сам з Галичини, з Франківська. В нас, скажімо, по-іншому зовсім ставляться, от було, позавчора хоронили Михайла Мулика, він у Франківську, він колись був комбатантом СС Галичини. В нас до СС Галичини зовсім інші ставлення, як класично, скажімо, у Східніків, чи у Півдні України, чи в центрі України, бо тому що тут діди-прадіди воювали, цих людей, виборців, скажімо, там, Червона армія, Червона зірка, ну і тому подібне, серп і молот. А якщо це не чіпати, може дійсно не варто такі провокативні, які роз'єднують народ, і не чіпати, може це на користь, коли, скажімо, Зеленський скаже, я не хочу нас розсварювати, і просто не поїде. Зеленський це казав у своєму новорічному привітанні, просто подальші його кроки кажуть про зворотні. Так? Ну і казав, що вулиця не так і вулиця називається, як вона, що вона була освітлена. У мене просто складається враження, що його або підставляють його спічрайтери, так? Тому що він сам не дивиться, що він читає, що він озвучує, або дійсно, скажімо так, є такий собі діпстейт у нас майже у всіх. А його життєвий досвід, він не лох, 42 роки. Котрий нікуди не дівається, незважаючи там на зміну влади. І
Ну, а якщо Зеленський буде працювати, скажімо так, на ту електоральну групу, котра, умовно кажучи, така націонал-патріотична, то він ніколи для них не буде своїм, будемо відверті, так? Він, як і той же Янукович з ідеями там своїми по євроасоціації самого початку, він ніколи не буде розділятися Зеленський на Заході. Але якщо він зараз просто не буде виконувати ті посили, котрі він давав на виборах там на південь і схід України, то він і там втратить. І прийде до того, як і Петро Олексійович з 8% на кінець своєї каденції. Тобто, і ось це, в принципі, така базова модель, на жаль, котру нас обкатують майже всі президенти. Олексій, ви зачепили, власне, ту, що електоральну відмінність, що він робить реверанс у бік правого електорату, який може це не оцінити. Я, до речі, у підтвердження вашої точки зору скажу, що вчора якраз відбулося засідання громадської ради, скажімо так, комісії по розподілу коштів, там 20 мільйонів на функціонування молодіжних організацій, і, власне, більша половина з тих 20 мільйонів знову віддали ультраправим. До речі, Руслан, єдиний президент – це Кучма, котрому вдалося дійсно прийти до влади, спершись на одну групу електорату, а потім другий раз переобратися абсолютно за спершись на іншу. Але саме поняття олігархів, нагадаю, виникло саме під час Кучми. Єдиний, то так зміг зробити. Але поняття олігархату виникло саме під час правління Кучми. Ну так, це тоді були мої перші вибори, яким займався, і тоді була інша країна абсолютно. Ну чи оцінить електорат правий реверанс Зеленського в їхній бік? Ну, розумієте, то питання не оцінить чи не оцінить. Київ є, розумієте, просто є певна логіка подій. Да? Якщо б у нас столиця була в Донецьку чи в Луганську, чи в Харкові хоча б, да? Тоді би, грубо кажучи, ми розуміли, що феномен Майдану був би зовсім інший. Да? І, можливо, взагалі інше орієнтований. Да? Ми знаходимося, і вся влада знаходиться, живе в Києві, да? Який є, ну, скажімо так, здебільшого проукраїнський, так? І такий. Ну, кажуть, завжди в Києві збираються є і правообережні, і лівообережні. Тут питання в тому, що, я кажу як технолог зараз, а не як просто. Ну, прагматично, я розумію. Дуже прагматично, да. Якщо зараз з'являться бойові загони ОПЗЖ чи когось іншого, їх зруйнують одразу, да. Тому що є сила, яка їм протистоїть, да. І ця сила, вона залишається, вона є. Ще скажу, якщо нема сильної державної влади, і вони тут ніколи не була, тому що не може бути корумпована, позаправова, сильною, так мовити, державна влада, да? То з'являються на таких серйозних етапах, з'являються там різні організації, які виконують. Це пройшла Латинська Америка, це і вона проходить і зараз, і так далі. І команда Зеленського це відчуває, вона просто і боїться. Вона боїться вулиці просто. А вулиця є за, можете називати їх правими радикалами, правими і так далі, є за ними, і вони це зрозуміють чудово. І тут, ну, і там кілька сотень на Київ людей, яких хто знає звідки отримують зарплату, і вони один другого всі знають в лице. В цій країні, я думаю, що якраз пару сотень озброєних людей вистачить, щоб поміняти будь-яку владу. Я вам дам зараз слово, але просто я хотів би заперечити, пане Олексію, вам знаєте чому? Бо тому що я от кілька років знімав квартиру на Позняках, і я бачив, коли Дарницьку адміністрацію, власне, так зробили такий експеримент, захопили люди в камуфляжних костюмах. До речі, керував не тим загоном теперішній депутат, який прославився тим, що він вибирав, хотів за 100 доларів, щоб була і повія, щоб без табу, так? Пан Єременко керував тим загоном, я тоді ще навіть в нього взяв інтерв'ю, коментар, він є в Ютубі, він так представився, капітан Єременко, де, власне, вивчали реакцію простих киян на випадок, що захоплять адміністрації люди без нашивок, так звані «зелені чоловічки». Ви знаєте, людям було абсолютно глибоко байдуже, вони навпаки думали, бабусі, ті такі пенсіонерки, які завжди на тих лавочках там кучкуються, кажуть, можливо, наконець-то буде порядок. Пане Кирило, я вибачаюся. Це якраз ключова проблема Зеленського, що в нього є мандат 73% українців на політику, котра діаметрально відрізняється від того, що було останні 5 років, але він його не використовує, тому що він боїться, а можливо заграє так, з ось цією пасіонарною меншістю. І я не знаю, що робить сама партія «Слуга народу», котра, ну, має ще такий рівень підтримки, 45%, не може сформувати якісь там парторганізації, обласні, там, міські, також якийсь альтернативний вивести там маніфест, там, якийсь марш влаштувати, так, підтримку Зеленського як президента. Тобто вони демонструють повну імпотентність якраз на вулиці. Хоча могли би запропонувати якусь альтернативу. Якраз продовження цієї нашої теми, розмови, в нас є підтема. Йдемо далі. Головним рушієм реформ більшість українців –
Більшість громадян України вважають президента Зеленського, а головним гальмом – олігархів. Про це свідчить опитування, яке у грудні спільно провели Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва та Центр Разумкова. 60% опитаних назвали Зеленського головним реформатором. І в порівнянні з минулим роком сподівання на президента різко зросли. Також до тих, хто працює над провадженням реформ, українці віднесли уряд, фракцію партії «Слуга народу», населення та волонтерів. А от найбільший опір реформам, на думку громадян, чинять олігархи, бюрократія і чиновники. Головними проблемами, що заважають розвитку України, учасники опитування назвали корупцію, війну на Донбасі, засилля олігархів в економіці та виїзд працездатного населення з України. Отож, ми, по суті, довкола цих тем ми говорили і згадували вже і, власне, ці опитування Разумкова і фонду Ілька Кучерєва. На вашу думку, люди адекватно розібралися з основним гальмом і з основними рушіями? А щось змінилося? За якісь раніше були якісь інші проблеми, ну, крім війни на Сході. Все те ж саме, знаєте, коли люди говорять про те засилля олігархів, потім голосують в першому турі за олігарха, а потім голосують за людину, за яким реально стоїть олігарх, да, і всі знають це прізвище і так далі. Ну, це говорить про те, що це все, це лицемірство нашого суспільства. Да? Знаєте, коли я там проводив дослідження в 17-му році за мовою, був просто в шоці. Ще в 17-му, про те, що половина виборців Народного фронту не визнавала те, що вони голосували за Народний фронт. Ну, про що можна мовити? І коли, я тут з Кирилом абсолютно не погоджуюсь. Це, знаєте, це і порошенківська команда, і Медведчуковська постійно роблять оці закиди щодо там дебіли проголосували, а тут, типу, що мандат був даний. Проблема в тому, що команда Зеленська чудово знає, я знаю в тому числі, соціологію. Нема ніякого мандату. Люди проголосували, там, грубо кажучи, куди дівся електорат БПП і Народного фронту? Він що, розчавився? Чи куди ділись проросійських 30%? Вони що, розчавилися? Мандат – це в плані легітимність влади, що їй довірили. Ну, ні, мандат на що дали? Та мандат на зміни, мандат на зміни. Одні дали мандат, щоб перемогти Росію, грубо кажучи, да, військовим шляхом і провести парад в Москві. Да? Ну, Зеленський це ніколи не брав. Але не сидіти в транше. Зеленський виступав з більш поміркованою позицією, ніж Порошенка точно. Є глибокі фокус-групи, яким займався, проводили просто електорат Зеленського. І є електорат, який хоче миру, і є електорат, який хоче союзу з Росією. Бачу, ви не погоджуєтеся. Якраз я дивився багато опитувань, що за Зеленського голосували в першу чергу як за антіПорошенка. Так, тобто, відповідно, якраз це був такий класичний протестне голосування. Але є так звана чекушка, тобто 25%. Є, але вона вже також потім на парламенті трохи звужилась. Але не про це питання. Питання про те, що якраз мандат – це якраз широта можливості на зміни. Тобто, якраз на зміни курсу, на зміни риториці, на зміну позиції. Тобто, якраз на те, щоб робити якісь речі, котрі, можливо, будуть навіть і розворотом, на відміну того, що було 5 років. Просто проблема в тому, що Зеленський якраз рухається повністю в фарватері Порошенка, тому рано чи пізно він, можливо, такими ж чинами і пропливе в ту ж саму гавань. Розумієте? Ось і все. Почули вас, дякую вам і йдемо далі. Нове кіно від президента. Володимир Зеленський записав відео, де пояснює, як працює офіс протидії рейдерству. Як приклад, на офіційній сторінці президента у Фейсбук наводять ситуацію із квартирою режисера Юрія Ляшенка. Наприкінці 2019 року той поскаржився на незаконне заволодіння його майном. Офіс президента відзняв відео, як Володимир Зеленський опікується цим питанням і допомагає режисерові особисто. Він же присутній на засіданні комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації та в терміновому порядку ухвалює рішення скасувати незаконну реєстрацію, а міністр юстиції, який теж присутній на відео, підписує відповідний наказ. Ось дивіться, будь ласка, вашу квартиру вам повертають. Відповідно, вони вже не є власниками ваших квартир. Спасибо. Скажіть, а що це, коли вже не працювати вам взагалі не можна? Щодня. А ми приблизно в такому режимі щодня працюємо, тільки що президент не щодня приїжджає. Але реєстратори так само виконуються. Сьогодні розглянули перед вами 3 справи, і 3 справи вже так само працівники виконали. Так, все. Все, квартири повернуть. Так, наказ виконано, наші квартири повернуть і вам. Швидко. Зараз їхати. Зараз ми оформимо спадщину до державного нотаріуса, ми вам проведемо, покажемо сюди.
Тримайте, будь ласка, ваші документи. Ми поїхали на роботу. Ваші копії документів, тут все покажемо. До державного нотаріуса ми теж покажемо. Покажете? Звичайно, все буде. Ну, я думаю, ми тут всі за столом, тут троє, погоджуємося, що надзвичайно тупий піар. Тупий, бо такий неталановитий, без вогника. Ну, просто показали, що просто ганьба. Я думаю, що прес-служба президента, вона мала собі би це як великий мінус. Але, зважаючи на те, що в нас завжди кучкували, ці брунькувалися оці так звані антикорупційні, протизлочинності, ті всі органи. І тут черговий орган, рейдерство, при тому всьому, що є чинний кримінальний кодекс, і згідно того, і кримінально-процесуальний кодекс, згідно якого чітко розписано, хто має займатися розслідуванням і доведенням до суду справ про рейдерство. Що це за піар? Чи, можливо, не піар, може це якісь там геніальна ідея команди президента Зеленського? Ну, вони живуть в такому режимі, що треба кожен тиждень щось вкидувати в суспільство, да, показувати роботу, показувати, що вони щось роблять. Бо насправді очікування достатньо великі від населення, да, і вони не виправдовуються. І потрібно це тримати якийсь певний тонус. Вдало чи не вдало, це таке питання. Знову ж таки, я не люблю давати оцінки, вдало, не вдало. Є рейтинги, є соціологія. Да, поки що він впав, але не 10%, слава Богу, да, для нього, слава Богу. Тому тут я логіку з команди Зеленського розумію. Єдине, що це, звичайно, не буде вічно. Да. Я не бачу стратегії, як вони будуть виходити. Тобто спочатку піде уряд, да, вони на цьому будуть відігравати. Потім будуть вибори, можливо, дострокові парламентські вибори. Ну, тобто ще на півтора роки я уявляю стратегію, як можна триматись. Да, от постійно скидуючи якийсь баласт, але все одно прийдеться ще з деякий час відповідати, а не помінявши систему. Проблема в тому, що у нас попередні 5 років, зараз і все інше не міняється головне. Можна створювати мільйон цих органів, да, антикорупційних, там, боротьби, моніторингу і так далі. Але якщо ти не побориш причину цього, що в нас олігархічна економіка, монопольна, да, абсолютно, якщо це не побориш, ти ніколи все це до одного місця. Да? Дякую, пане Кирило. Ну, я розумію, що вас теж обурило цей взірцевий за своєю тупизною ролик, але при тому всьому ми оце годину з вами обговорюємо, що при цих всіх тупих роликах і тих недолугій роботі прес-служби і піар-служби президента рейтинг його так не падає, як попередньо. Тому я ж повторюсь, треба подивитися, які ще, щоб аналітичні центри провели ці опитування. Тому що якось воно не корелюється з, знаєте, з стосовно брункування цих антикорупційних органів, контролюючих органів. Ні, я просто, ні, насправді це взагалі паноптикум. І я хочу нагадати, що ось цю антирейдерську комісію при Мін'юсті створили за міністра Петренка. І це, чесно кажучи, скоріше більш корупційна схема, ніж антикорупційна. Тому що раніше, щоб щось рейдернути, треба було йти в суд там, з якоюсь справою. Суд розглядав би цю справу якийсь час, там, треба давати хабарі судді. Він би потім виносив це рішення, ти б взяв всю ухвалу суду, що захоплював підприємство. То це така, ну, така масивна, масив такий треба проробити. А зараз можна прийти в цю комісію, один раз дати хабар, і тебе просто з реєстра вичоркують. Чи твого опонента отак, на раз-два. Тому як ми побачили, тільки це в плюс показали, так, як людині повернули. А є ж маса випадків, журналісти пишуть, як це роблять в мінус, по, скажімо так, зумовлено. І нічого не можна правди добитися. І все, тому що, бо суди корумповані судова влада. Так, суду не потрібно, з реєстра Мін'юсту викреслили, в тебе нічого нема вже. Дякуємо. В нас ще є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви прямо в ефірі, в нас дуже обмаль часу. Будь ласка, коротко ваше питання. Добрий вечір. Віктор з Харківщини. Мені больно, що ви не бачите положительного происходящего. Я лично бачу от якого тенденцію. 45% граждан, які повністю відмовилися голосувати в нашій країні, тому що вибрати нічого. Ну і до цього додайте 30-35%, які повірили в нові еліта, а не в те, що в нас существувало. Представьте тепер, як треба постаратися, і що ідеологічно, яку треба знайти партію, щоб пройти і взагалі взяти владу, повірили народ. Дякую вам. Нам на завершення ще буквально чисто для інформації ще змовну тему. Не знаю, чи ми встигнемо її обговорити, бо у нас тільки 2 хвилини. Будь ласка, йдемо далі.
У Польщі анонсували підвищення мінімальної заробітної плати на 350 злотих. Тепер сума дорівнюватиме 2600 злотих. Це майже 17 тисяч гривень. До кінця поточного року мінімальна оплата праці виросте ще на 400 злотих. Втім, такий крок влади може посилити відтік українських заробітчан до Польщі. Нагадаю, що зараз кадровий голод у сільській місцевості, польській сільській місцевості, стає однією з найбільших проблем фермерських господарств. Про це відверто заявляють представники агробізнесу. Нещодавно міністр уряду Дмитро Дубілет заявив, що за останні 10 років з України виїхало близько 4 мільйонів трудових мігрантів. І вони так і не повернулися. Вас буквально по 30 секунд, щоб чи спростувати, чи підтвердити. Чим це загрошуватиме, от, власне, що Польща так агресивно почала ставитись до України, як до сировинного придатку, власне, в плані робочої дешевої сили? Ну, це все одно можна сказати про Німеччину, чи про Ірландію, чи про інші країни, де в Дубліні не можна пройти, щоб таке враження, що це польське місто. Да? Що вони так само, ну це нормально, ми живемо в глобальній економіці. Там, де є можливість заробити більше, треба їхати і заробляти більше. Дякую. Ну, така, яким чином ми можемо щось змінити, якщо у нас є, скажімо, спад в тій ж промисловості майже 2% за минулий рік? Тобто, замість того, щоб якимось чином стимулювати, у нас є фіскальне закручування гайок, там, збільшення податків, рент і так далі. Можна скільки завгодно про податкову няню розповідати в Давосі, а на практиці ми бачимо, що інвестиції аж на 2,5 мільярди за весь минулий рік, і то не зрозуміло, чи це іноземні, чи це спекулятивний як капітал. Як скептично кажуть знаючі люди, життя багаче. А час нашої розмови добіг кінця. Зі мною в студії були політехнолог Олексій Голобуцький та політолог Кирило Молчанов. Ми їм дякуємо за розмову. Через коротку паузу ми повернемося до ефіру, тож дочекайтесь.